Шоковані очевидці спочатку подумали, що то лялька, яку залишив хтось із дітей. Але коли придивились, виявилось, що це мертва новонароджена дівчинка. Жінка з 20-го дому, собака гуляла, побачила там дитину, завернута в одеяло або в курточку, непонятно. В общем, їй показали, що це кукла. Вона прийшла додому, розповіла сину. Син прийшов, посмотрел, сказав ребенок. Правоохоронці підозрюють, дитину сюди підкинула рідна матір. Живою чи мертвою лише встановлюють. Службовий пес спочатку навіть взяв її слід, але біля трамвайної зупинки він раптово обірвався. А попередньо причиною смерті є асфіксія, але яка саме, чи дівчинка, можливо, захлинулась околоплідною речовиною або під час пологів це відбулося, ми зараз не можемо сказати. Ми чекаємо на додаткові експертизи. У місцевих жителів навіть є своя версія стосовно можливого злочинця. Дуже часто тут бувають і бомжі, і все. Взагалі двір у нас закрит, як бачите, да? Тяжело попасть. Ну, видимо, ми так предполагаємо, що чоловік був якийсь знаючий сюди вход. Якщо матір таки розшукають, а вбивство дівчинки доведуть, жінці може загрожувати аж до 15 років тюрми. Усіх, хто може допомогти у розслідуванні, поліцейські просять телефонувати 102. Євген Подошенко, Денис В'ятров, новини 11 каналу.